Усі пільговики до кінця року повинні їздити в міському транспорті безкоштовно. З такою заявою виступив Василь Продан. Голова найбільшої фракції у міській раді поспілкувався з місцевими журналістами разом із колегою по партії Ростиславом Біликом, який вперше за останні декілька місяців з'явився на публіці. На минулій сесії міська рада прийняла рішення про безкоштовне перевезення на 17 маршрутах. Фракція «Рідне місто» підтримала таку ініціативу, але Василь Продан вважає, що пенсіонери заслуговують на те, аби їздити на всіх маршрутах безкоштовно. Абсолютно всі пільговики на всіх маршрутах мають їздити безкоштовно згідно закону про пільгові перевезення. І якщо на 17 маршрутах це 3 мільйони гривень, то міська рада точно має можливість виділити 10 мільйонів гривень на те, щоб всі пільговики до кінця року їздили безкоштовно. Крім цього, депутат прокоментував рішення про виділення 20 мільйонів на будівництво житла воїнам АТО. Василь Продан розповів, що реалізувати кошти неможливо, доки не буде прийнята відповідна програма підтримки, що планують зробити на майбутній сесії. Якщо виділяти ці гроші виключно на будівництво, то, звичайно, до кінця року тяжко реалізувати 20 мільйонів гривень. Саме для того ми будемо пропонувати вписати в програму можливість закупівлі вже житла готового. Після 7 місяців відсутності у публічному житті міста з'явився депутат міськради Ростислав Білик. Був на лікуванні. Якщо потрібно, я можу показати довідки, в принципі. Якщо не потрібно, можу показати паспорт. В Росії не був, в Білорусі не був, в Криму не був. Був за кордоном. За словами депутата, після збройних обшуків у батьків та у його квартирі він зрозумів, що треба деякий час побути подалі від своїх опонентів. Основним мотивом політичного переслідування було викриття Біликом схем, завдяки яким клан Бурбаків збагатився на 400 мільйонів гривень чернівчан. Він називав, що це особиста мотивація, тому що Білик займався не тим, чим треба. Так, із кожного збудованого на ринку добробут магазину до бюджету розвитку міста мало б надійти 10% від його вартості. Однак керівництво підприємства домовилося із верхівкою міської ради, що замість сплачувати цей внесок, воно замовить розробку математичної моделі затоплення Садгори. Але я турбувався проблемою добробуту з 2011 року. У мене були звернення. І в МВД, і в прокуратуру, всі вони є. А журналісти поцікавилися, як Ростислав Білик пов'язаний зі студентами, яких засудили за фальсифікацію на виборах. За словами депутата, він таки зустрічався з молодими людьми, але один раз, та й те за їхньої ініціативи. Ми були в офісі, там, не знаю, були якісь спільні питання. До мене прийшли троє людей, які прийшли просто до мене на зустріч. Я їх не знав. Ну, ми активні, ми хочемо вас підтримати, і все. Я кажу, хорошо, добре. Чим зможете, тим помагайте. Після цієї зустрічі зі студентами ніколи не бачився, розповів Ростислав Білик. Справу вважає політичним замовленням через свою позицію до ринку добробут, який належить сім'ї Бурбаків. Розповів депутат і про найближчі життєві плани. Першим ділом я зараз буду намагатися поновитися в докторантурі, тому що я вважаю, що звільнення моє з докторантури є банально нечесним, тому що я не відзвітував на вченій раді. Я буду намагатися і, ну, ви думаю, про це будете знати, на протязі там року, наприклад, захистити докторську дисертацію, яка в мене на сьогоднішній момент готова повністю. І я зараз хочу давати в друк монографію. Ростислав Білик сказав, що у разі потреби співпрацюватиме з усіма правоохоронними органами. Нагадаємо, депутат 17 років викладав у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. З 2008 року він доцент кафедри економічної теорії. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.